И через 11 месяцев после поимки этого корабля американские империалисты встали на колени перед нашей твердой позицией, а также перед мировым голосом осуждения. И они направили нам извинительный акт. Військові Північної Кореї, як їх називають західні аналітики, одноразові військові Північної Кореї вже на території українського Донбасу. Мета – посилити російську армію, у якої просто грандіозні проблеми із мобілізацією при величезних виплатах, які гарантує російська держава своїм військовим. Наскільки це може бути ефективно і якою є ситуація на даний момент, на якому напрямку стоять північнокорейці – про це поговоримо сьогодні. Мене звати Віктор Смірнов. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Отже, друзі, розпочинаємо з маленького екскурсу для тих, хто не в курсі. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Північна Корея стала найбільшим серед небагатьох міжнародних союзників Кремля. Спочатку Пхеньян надавав Російській Федерації виключно політичну підтримку, ну, для прикладу, визнаючи самопроголошені так звані ЛДНР. Зараз ситуація посилилася після візиту Путіна до Північної Кореї і ті підписало угоду, згідно з якою неправильно закрита Корея надає Росії підтримку у вигляді зброї, зокрема, як ви знаєте, ракети. Як ви знаєте, північнокорейські ракети вже літали на територію України, не влучно, але літали, і це факт. Втім, нині Північна Корея відтепер допоможе Російській Федерації ще й людськими ресурсами. Багато хто з експертів стверджує, що це дуже негативно вплине на хід війни. Або вже вплинуло. Зараз з цим всім розберемося разом. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Західна преса теж пише про небезпеку. До кінця року на Україну на війну можуть доправити тисячі військових спецпризначенців із КНДР, які вже зараз проходять підготовку не тільки на території Російської Федерації, а й частково на території окупованого Донбасу. Про це пише The Washington Post із посиланням на південнокорейські та українські уряди, представників в уряді та посадовців. Як я вже розповідав в одному із наших відео, західна преса дуже любить посилатись на так звані анонімні джерела у владі, просто не називаючи імен. До речі, це дуже зручно. Представник української військової розвідки на умовах анонімності розказав The Washington Post, що кілька десятків тисяч північнокорейських солдатів-піхотинців зараз проходять навчання і до кінця вже цього року можуть бути направлені на лінію фронту на Донбасі. Ті, хто там зараз присутні, мовляв, офіцери північнокорейські, які налагоджують співпрацю, логістику і все решта з російськими окупантами. Ну і безумовно спостерігають за тактикою російських військ на полях бою, але Київ не бачив ще наразі жодного північнокорейського підрозділу, які беруть безпосередню участь у самих боях. Наразі тут це важливо акцентувати.
Йдеться також про участь інженерних підрозділів КНДР, які допомагають росіянам у відновленні інфраструктури на окупованих територіях. Високопосадовці в Україні та Південній Кореї заявили, що військових інженерів Північної Кореї вже доправили до російських військ для допомоги окупантам. Зокрема, про це пише видання The Guardian. Як повідомили виданню джерела всередині нашої країни, десятки військових КНДР перебувають у російських командах. Мета їх – допомагати окупаційним військам запускати ракети свого виробництва по території України, що вони, як я вже зазначив, трохи раніше і робили. Відомо, що на українських територіях, окупованих Російською Федерацією, вже ліквідовано кілька північнокорейців. Невідомо, чи вони були військовими інженерами, чи вони були іншими фахівцями. Говорять, що вони можуть бути і офіцерами армії КНДР. Нагадаю, минулого тижня стало відомо, що 6 північнокорейських військових загинули внаслідок ракетного обстрілу на окупованій росіянами території Донецької області. В червні місяці цього року лідер КНДР та самопроголошений президент Росії Владимир Путін підписали угоду про взаємну оборону, в якій Кім пообіцяв, цитую, повну підтримку Путіну в його боротьбі проти України. Тоді Російська Федерація вперше звернулася до КНДР за бойовою підтримкою. Подписаний сьогодні договор о всеобъемлющем партнерстві предусматриває в тому числі оказання взаємної допомоги в случае агресії проти одного із учасників цього документу. Обращаю внимание на заявлення Соединенных Штатов, других натовских стран о поставках высокоточных систем вооружения большого радиуса действия, самолетов F-16 и другого высокотехнологичного вооружения, техники для нанесения ударов по российской территории. Да, собственно, это не только заявление, это уже и происходит. И все это грубые нарушения, взятых на себя западными странами, ограничений в рамках различного рода международных обязательств. В этой связи Российская Федерация не исключает для себя развитие военно-технического сотрудничества с Корейской Народно-Демократической Республикой в соответствии с подписанным сегодня документом. Чи велика армія в КНДР, запитаєте ви мене? Об'єктивно, те, що зараз потрібно Російській Федерації, це безумовно жива сила з огляду на величезні втрати, яких, кстати, як не було, так і нет. А у КНДР їх збройні сили – це 1,28 мільйона осіб, з яких 1,1 мільйони – це сухопутні війська. Бінго! Така кількість підрозділів пов'язана із тим, що сили КНДР за своєю чисельністю п'яті у світі. І лише на 200 тисяч поступаються поточні офіційні штатні чисельності армії Російської Федерації. Для довідки. Армія у КНДР призовна. Срок служби для чоловіків складає 10 років і 5 років для жінок. А загалом все населення КНДР оцінюється у 26 мільйонів осіб. Але вважається, що значна частина Збройних сил КНДР використовується не для оборонних задач, а для сільського господарства, промисловості, а також будівництва. Тому щодо кваліфікації цих персонажів – питання сумнівне. Чи сильно вплине це, друзі, на хід війни? Присутність військових КНДР на території України на полі фронту. Тарас Чмут, голова фонду «Повернись живим», сказав, що Північна Корея може стати серйозним гравцем у війні, цитую, 10 тисяч підготовлених військових на фоні тотальної кризи в Збройних силах України може привести до прориву фронту з виходом на оперативний простір. Як це буває, ми чудово бачили у Харківській області у 2022 році. У третій штурмовій теж занепокоєні. Кажуть, що залучення північнокорейських військових – цілком реальна історія. На відміну від наших партнерів, союзникам Російської Федерації нічого не заважає допомагати всім, чим вони можуть. Тим більше, що Північну Корею санкціями вже точно не залякати. Вони вважають, що залучення солдатів КНДР може стати значним впливом на ситуацію на фронті. Своїми припущеннями поділився заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін у своєму телеграм-каналі. Сказав наступне. Це буде не найбільш мотивована та якісна піхота, але це будуть в будь-якому випадку люди, які потрібні на фронті. І вплинути на ситуацію вони можуть суттєво, навіть якщо замінять російські підрозділи в тилу.
Втім, головний спосіб підтримки Російської Федерації з боку Північної Кореї – це, безумовно, надання боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів. За даними Південної Кореї, Пхеньян міг передати Росії до 5 мільйонів снарядів, що стало значним підкріпленням для російських сил на фронті. Це постачання є критично важливим для росіян, які на даний момент намагаються вирішити проблему так званого снарядного голоду у війні на виснаження проти України. Ну і звичайно, у вас може виникнути цілком логічне запитання. Нащо ж все це Північній Кореї? Яка мотивація? Мотиви Північної Кореї в підтримці Росії глибоко пов'язані з її зовнішньою політикою. Режим Кім Чен Іна прагне зміцнити свої позиції на міжнародній арені і, звичайно ж, отримати економічні і військові вигоди від співпраці з Москвою. У відповідь на підтримку Російська Федерація, ймовірно, надаватиме Північній Кореї те, чого вони не мають у своєму ізольованому світі довгі роки. Це технології, енергетичні ресурси та, цілком можливо, сприяння розвитку ракетної програми, що викликає дуже серйозну стурбованість у сусідніх країнах. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Слава Україні! Слава Збройним Силам! Дякую всім вам за довіру. І, будь ласка, подивіться інші наші відео. Зокрема, відео про те, чому допомога для України надається такими важкими темпами і популярно пояснили, чи можна це змінити. До зустрічі, друзі!